Унікальну крафтову продукцію представили на ярмарку у центрі Кропивницького місцеві виробники. Серед виробів – сири, солодощі, глиняний посуд, сувеніри та вишивка. Тут же відвідувачі могли продегустувати продукцію. У планах крафтовиків проводити ярмарки у різних локаціях міста, аби залучити якомога більше поціновувачів натурального. Ціна воно тому, що вона є дійсно унікальна, повторити її не за у кожного свій авторський рецепт. Крафт завжди це зроблено, те, що зроблено руками, завжди буде дорожче того, що зроблено серійно. І взагалі нас зараз на сьогоднішній день 29 з майстрами звісноманітними.